Ромен Гаррі Повітряні змії, стислий переказ, це історія кохання польської аристократки ліла і хлопчика Людо з Нормандії, який мав феноменальну пам'ять. Події Роману починаються за 10 років до Другої світової війни і закінчуються після її закінчення. У 1930 році Людо 10 років. Після смерті батьків він живе зі своїм дядьком Абруазом Флер в Нормандії. За захоплення робити повітряні змії у формі знаменитих людей Франції і всього світу Абруаза Флері вважають ненормальним. Після випадкової зустрічі з прекрасною польською аристократкою на ім'я Ліла Людо намагається сподобатись їй. Він страждає від древна Шевдоганса, німецького кузена і друга Ліли. Завдяки своїм здібностям. В рахунку Людо стає секретарем батька Ліли Броницького, а також його помічником в аферах на біржі. Перед війною Людо кілька місяців живе в Польщі в замку Бронецьких з Лілою, проте безпосередньо перед війною він змушений повернутися до Франції. Людо стає активним учасником опору і знаходить лілу, яка повернулася з Польщі зі своєю сім'єю. завдяки допомозі німецького офіцера Фон Тіля. У Парижі Людо знайомиться з Жюлі Еспіноза, колишньою мадам з Борделя, яка стає одним з головних інформаторів опору. Друг його дядька Марселен Дюпра чинить опір по-своєму. Він продовжує роботу свого ресторану Прекрасний куточок», не дивлячись на ризики складності, навіть на те, що його послугами користуються в основному німецькі офіцери. Дядька Аброза намагається заарештувати за запуск зміїв з юдейською шестикутною зіркою в знак протесту проти подій на велодромі. Він тікає в шамбонцюр ліньйон і приєднується до пастора Андре Трокме і його дружини Магді для порятунку єврейських дітей на кордоні Леона і Швейцарії. Його затримують німці. На щастя, він повертається в Аошвіца і відновлює виробництво зміїв як символу надії і підйому. Ліла була обстріжена за свій колабораціонізм, але це не завадило їм з Людо одружитися.